Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Шовець. Новий скандал, зашквар, як кажуть, модне слово зараз в Україні, в Одесі. Натовп, близько 10 ТЦКшників і поліцаїв побив чоловіка. Побив тільки за те, що в нього на руках була відсрочка від мобілізації, і його вони мобілізувати і затягнути в буса не змогли. Тому вони зігнали злість на чоловікове, і один з поліцаїв почав його бити. Реально бити, просто ні за що. І отак, коли поліцай його бив, той летів від одного ТЦКшника до іншого, а ті штовхали один до другого. По колу, начебто. Що ми скажемо? Ну що сказати тим, хто кричить про патріотизм? Який патріотизм буде у людей, яких б'ють на вулицях, заганяють в буси і везуть як скотину на фронт? Який патріотизм? Який патріотизм, коли тебе побитого, приниженого, опльованого везуть на фронт, свої під конвоєм воювати? Про що можна говорити? І скільки нас будуть бити, ТЦКшники і поліцаї? Ні за що бити, безкарно, тільки тому, що їм так хочеться. З вами український історик та журналіст Ігор Шовець. Підписуйтесь на канал, дякую, до нової зустрічі.